працювати. Ні. Ні, нормально, можна так, то все було. Ну, ти? А ти ж відео? Що там у відео? Але, то ні. Доволі цілу. Не забувайте тим, що треба пробувати. І вдихай. Ще вдихай. Все. Можна ще вдихнути. Ще вдихай його. Ще вдихни. Респіра профундо. Ну і в кінці треба щось понюхати, то вдихнути. Я можу поїсти, але мені дно. Іспанці, болгарці, вони слабі на собі. Якщо хочете, можу скорити вам. Ні, не треба. Скорити не нас, так? Я зараз покажу, як українці п'ють там бути. Українці пів літра. Тож не сильно нагрівати, так? Чи так, слабіше нагріти? Можете навіть слабіше. Я просто боюся, щоб я не закашлюю цю жорстку і здорово. Так закашлюю. Ні, ну тобі класно на горло піде. Давай. Там був. Даже не морзнув. Если просто не для горла, а хочешь, ну так, там вставлял, то еще мешает. Как бы. Ну то уже потерялись, это тот центр. Тепер дивись сюди. Тут замість лайвіс написано козак. Козак.